банк. Мене звати Марія. Мене звати Наталія. Моє жестове ім'я Катя. Ларіса. Приватбанк незабаром запускає сервіс відеоконсультацій жестовою мовою у Приват24. Ми запросили співробітниць розповісти про навчання жестової мови і особливості роботи. Я вчу жестову мову, щоб допомагати нечуючим людям. Чуючим є кому допомагати? Дуже багато. А з нечуючими людьми ти прям зможеш допомогти максимально. Саме перше, яке вивчила, це привітання. Доброго дня. Доброго ранку. Жестом набагато простіше показати, тому що для них це рідна мова. Один з улюблених це буде собака. Ну так. Кусеня. Пам'ятаю, коли у нас було перше заняття, і ми зустрілись з нечуючою людиною, руки нам тремтіли, це страшно, це там посмішка така з переляком. Найцікавіше завдання. Ми ще не встигли жести вивчити. Нам сказали піти чи то в магазин, чи то в аптеку, і жестами показати, що ти хочеш. Я пам'ятаю, купувала каву. Я хотіла купити таблетку від голови, почала показувати, що. Голова. Коли до нас прийшов нечуючий на практику, і ти вже щось міг зрозуміти, це такі були емоції, що просто не передати, що ти клієнта вже зрозумів. Скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина. Гьоте.